Студенти понад 40 вищих навчальних закладів України взяли участь у третій молодіжній моделі парламентської асамблеї НАТО. Молодь мала можливість спробувати себе в ролі делегата країни чи представника організації-учасниці парламентської асамблеї НАТО. Деталі розповість Юрій Куций. Подібні заходи дуже важливі. Тут ви отримаєте найцінніше – знання та досвід. Колишня президентка парламентської асамблеї НАТО Раса Юкнявічене звертається до української молоді, яка зібралася у столиці на третю модель молодіжної парламентської асамблеї НАТО. 230 заявок було подано, і це 47 вузів України. Сюди приїхало 80 осіб. До цього студенти упродовж місяця слухали лекції онлайн українських та іноземних фахівців. А ось тепер беруть участь у непростих дискусіях у межах платформи. Її мета чітка. Для нас важливо, щоб Україна, яка рухається сьогодні до НАТО, мала готових людей, які готові брати на себе відповідальність. Як у справжній парламентській асамблеї НАТО, учасники розподілені між комітетами. Олена – студентка столичного вишу. Очолила комітет з питань безпеки і оборони. Коли ти ось в такій організації, скажімо це так, да, ти відчуваєш, що ти вже на крок якби до того, аби якимось чином змінити, якимось чином щось додавати своє, реалізовувати. Свої ідеї молодь виклала у резолюції. Ми затронули тему Раймштайну в російсько-українській війні. Коли ми обговорювали певні свої якісь питання з приводу резолюції, я вам скажу такі ідеї в комітеті, що я така сижу, думаю, о Боже, які ви розумні люди. Підтримати молодь на подію приїхали світові політики. Зокрема, колишній радник армії США в Європі з питань Росії та Євразії Марк Войджер. Дипломати із Литви, Латвії, Австрії та Польщі. Вступ України до НАТО, він відбудеться. Це знову ж справа часу, складних перемов і так далі. Но я впевнений, що коли ви будете в моєму віці і будете згадувати цей час інтеграції з НАТО, для вас не буде важливим, критично важливим, чи це відбулося в 23-му, 4-му чи 5-му. Для вас буде важливо, чи ви скористались цим часом. І Україна такими заходами під час війни доводить, що готується стати частиною Альянсу. Юрій Куций, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».